Вітаю, ви дивитеся відкритий, і з вами ведуча Анна Грабунчук. Війна триває, і вона не лише на фронті, а й всередині кожного з нас. Що ми відчуваємо, як переживаємо цю війну, і як, попри все, жити далі? Про це у психологічному проєкті «Близько до серця». Розстріляне дитинство. Війна приносить у життя дітей страх і тривогу. Вони втрачають звичну повсякденність, а безпеку шукають від батьків. Тема нашої сьогоднішньої програми – як діти переживають війну і як з ними говорити про ці буремні події. Тож поради нам сьогодні дасть психологиня Анна Скрипко. Вітаю вас, пані Анно. Доброго дня. А герої нашої програми – Тетяна Рубан та її діти – 11-річна Даша та 5-річна Маша. Вони переселенці із Сєвєродонецька. Коли почалася повномасштабна війна, матір і доньки опинилися порознь. Дітей забрала бабуся з дідусем, але їхнє село дуже швидко окупував ворог. Він завіз на їхній город град, який обстрілював Сєвєродонецьк, в якому тоді ще знаходилася пані Тетяна. Тож, як родина зустрілася і змогла виїхати, давайте послухаємо історію. Росія напала на Україну, от, типа, Росія – це просто ужасні люди, особливо президент, вот, який просто вирішив то, що треба нас всіх уничтожити тут, щоб от були тільки вони і все. Около 6 утра мені позвонили свекри, сказали, що почалась війна. Для меня это было шоком, ну это зима, окна закрыты, я ничего не слышала. А потом, когда уже вышла на балкон, действительно уже были вокруг слышны взрывы. Вот, позвонил вот это ж мне свекор, говорит: «Танюш, я забираю детей, у нас подвал, пересидим». Я типа думала то, что, ну там, на 3 это все будет, а потом мы приедем, дальше тогда будем учиться, ходить на учебу, это жесть будет. Вот, типа, вот это вставал, стран, я типа такая, лучше в деревне пожил, хотя бы 3 дня. Когда начались уже прилеты в город, ну вот, стало очень страшно. Ну, паника – это не то слово, что было. Просто ты понимаешь, что, ну, кроме меня, детей бы никто не забрал. Муж служит, дети там, и мы на расстоянии 10 километров друг от друга, а доступа к ним нет. У них в огороде стояли грады и били на Сєвєродонецьк каждые 2 часа. И он мне звонил: «Доча, от нас отлет. Минута, у нас прилет». Дедушка приходит и такой типа: «Девочки, спускаемся в подвал, там грады стоят». Я типа такая: «Чего?» Дедушка: «Тут грады стоят». Да, мы услышали вот этот вот звук. И я типа: «Короче, это что? Это реально? Это с нами?» У меня было чувство, что я в каком-то сне. И то, что я сейчас просто проснусь и буду, и пойду в школу на контрольную. Я понимаю то, что не все хорошо, но и мне тут говорят то, что все хорошо. Я типа такая: «А что вообще, кто я? Кто я? Почему я тут сижу? Почему я не могу пойти в школу? Я хочу в школу». Все, кто это пережил, они, ну, все понимают, что это такое. Это между небом и землей твое вообще тело и душа находится. Ты не знаешь, что сейчас будет через 2 секунды с тобой. Ехали 10 часов, ну, практически без остановки, 300 километров вместо 10 до Смоленинова. Смотрю в окно, а в окно типа было видно ворота и кто за ними стоит. И я смотрю, там стоит бабушка, вот так вот. Стоит, улыбается, мама стоит и плачет, дедушка стоит с сумками. И я просто готова была бежать, а тогда лежал снег, я была босиком. И я просто готова была бежать, просто босиком по этому, блин, снегу, по камням. Я когда зашла в дом к ним, они меня просто с ног сбили. Я в одежде. Они меня вообще вот так вот повалили, и Леолина меня, и мы вот так вот кувыркались. Ехали, опять же, на украинскую территорию, и уже стало вот сразу легче. Как я говорю, одно небо для всех, но
эмоционально ты просто как в аду там. Вот такая атмосфера. И ты выезжаешь на украинскую уже подконтрольную территорию. Вообще жить хочется, и по-другому дышится, и солнце по-другому светит. Я понимаю то, что мы приехали. Больше не надо будет ехать в этой машине. Вот. Потом, когда мы пришли в номер, я типа такая, ура, наконец-то. Я села на нормальный диван. Мой настрой все-таки, вот этот, ну, такой позитивный, оптимистический, то, что мы в любом случае оттуда выберемся, с нами будет все хорошо. Ну, это передается и детям. Когда они видят позитивно настроенную маму, то, конечно же, и они также начинают себя вести. Есть тревога, которая связана даже с хлопками громкими, там, ну, какими-то громкими звуками. То есть сразу это, что это? Вопрос. Начинаешь говорить, там, это то-то, это дверь, это еще там что-то там, это сквозняк. Когда сюда первый раз прилетела, и типа такая, тут не все хорошо. Ну, потом я уже привыкла, то есть было уже не так страшно, уже привыкла к этим сиренам, они тут уже 5 раз в день. Я уже типа такая, ну, сирена и сирена. Какая разница? Вечерняя терапия, мы играем в игры. Мы стараемся максимально занять наши вечера, поэтому как-то так отвлекаемся, и то в башню играем, то в кто я. Я тебя люблю. Молочная? Что-то? Нет. Молочная? Нет. Наверное, да. Нет. Я не знаю, ну там есть молочная. Я торт? Да. Да? Да. Когда Украина победит, я уверена, что наша семья останется именно в Украине, никуда не уедет, и мы будем ее просто заново восстанавливать. Первое, что сделала, я, наверное, написала еще одной моей лучшей подруге, которая сейчас в Германии. Даша, мне все равно, где ты сейчас, просто я сейчас приеду, тебя заберу, мы поедем в Северодонецк. Уже все хорошо, все закончилось. За Украиной очень большое будущее будет, в любом случае. Мы сильные. Все буде Україна, все буде добре. Ну що, дівчатка, як ви почуваєтеся тут, у Дніпрі? Добре. Чи відчуваєте безпеку? Так. Відчуваєш тут безпеку? Mm-hmm. Тут тихо? Ні. Тут не тихо? Також? Пані Тетяно, як ви почуваєтеся тут і те, що ви спостерігаєте, як діти ваші почуваються відносно на безпечній території? Здесь, в Дніпрі, дійсно, ми одразу почувствовали себе вже в відносній безпечності все-таки, тому що місяць цього ада... Ну, это несравнимо ни с чем, и не дай бог вообще кому-то такое переживать. Поэтому в Днепре, да, уже мы нашли и безопасность относительно. Начали строить дальше свою жизнь, продолжать. Последние события немножко нас сбивают. Вот. А так, более-менее... Тетяно, як почуваєтеся психологічно за сотні кілометрів від дому? Мислі о домі не покидають. Що саме згадується? Ну, я сама сєвєродончанка, і всі мої роки – це тільки Сєвєродонецьк. Я ніколи нікуди не переїжджала. Тому кожна вулиця, кожен дом, все родне, все твоє. І коли ти покидаєш... в силу не своих желаний эту територію, це, звісно, дуже тяжело. Чи здається вам, що війна вкрала власне дитинство у ваших дітей? Звісно. Я думаю, що кожен родитель так себе чувствує, тому що мы все желаем для своих деток счастливого будущего, веселого детства, беззаботного, мирного, самое главное. Ну, а здесь вот такие события происходят. Какие есть ознаки, что дети подорослішали?
И детки, конечно, они взрослеют, становятся на уровне со взрослыми это все воспринимать. Поэтому взрослая жизнь наступила немножко быстрее, чем хотелось бы. Понятно. Власне, чи, ну, ми розуміємо, що реально діти подорослішали, і батьки це бачать перш за все. Чи самі, власне, підлітки та от саме діти дошкільного віку відчувають і мають відчувати якесь подорослішання, якісь в собі зміни? Звісно, особливо підлітки, вони беруть зараз на себе ще й відповідальність, якої раніше не було. Тому що вони на такій межі між дорослим і дитиною. І як дорослий вони хочуть допомагати більше, турбуватися, наприклад, про малечу, турбуватися, щоб там було все гаразд. Дашо, чи хочеться тобі більше наразі допомагати? І чи відчувала ти відповідальність за сестричку свою молодшу, коли мами не було поруч? Так, я відчувала, тому що вона плакала часто, боялася. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, власне, чи змінилася поведінка саме про те, що про те, що каже пані Анна, саме в допомозі ініціативі, ну, зокрема, від Даші? І змінилось поведіння, може бути, не настільки значительно. В принципе, Дашенька и в мирное время она очень так заботилась о Машеньке, когда они и сами оставались, бывало, такие периоды. Ей, наоборот, это очень даже нравилось, позаботиться и покушать, приготовить, и как-то помочь младшенькой. Ну и здесь то же самое прослеживается, в принципе. Ей в радость, когда они сами остаются иногда. Даша, расскажи, будь ласка, зачем сумуешь? За школу, за домом, за речами. А за якими речами? Одягу багато залишилось там. Можливо, якась найулюбленіша ковтинка лишилася там вдома, в Сєвєродонецьку? Так. А яка? Ну, така худя. Я його дуже любила. Просто думала, що ми ще приїдемо, заберемо його. Обов'язково прийдете і заберете. А ти віриш, що повернешся додому? Так. Ти хочеш цього? Так. Також хочеться запитати у Маші. Розкажи, ти за чим сумуєш? Скучаєш за чим? За ким? За квартиру. Говори. За домом. А за чим ще? Іграшки всі забрала? Почти. Почти. Все, что в рюкзак поместилось на тот момент. А ты помнишь, ты допомагала собирать рюкзак? Угу. А что ты туда клала? Утку. Утку? Це вона сьогодні на скачка, да? А покажи нам качку, покажи. Яка качка? Угу. А це качка з якогось мультику? Вона Mm-mm. популярна? Ні. Вона просто твоя, да? А звідки в тебе ця качка? Папа подарив на день рождения. Наскільки ця качка важлива для Машеньки? Когда началась война, первое, что Машенька положила в рюкзак свой, это была утка. Нет, не в рюкзак, а в чемодан. В чемодан. Это была утка. Ей самое главное это было забрать свою любимую уточку, с которой она вообще не расстается. Пані Анно, прокоментуйте, будь ласка, от саме іграшка, як вона працює, як допомагає дитині пережити, можливо, поділитися емоціями без слів, от саме в іграшку, яку вона стискає, коли страшно, і навпаки, коли радіє, також стискає. Іграшка для дитини – це дуже важливий об'єкт. Це не просто об'єкт, як ми говоримо, дорослі, да? Це друг. Це близький, найкращий друг. І на нього дитина може перенести свої страхи чи свої сподівання. Вона її підтримує, і іграшка її підтримує. І коли дитині лячно, вона може розмовляти з нею, обіймати її і казати там «Не бійся, я з тобою, ми впораємось». І в цій підтримці дитина стає трошки сильніша. Тому що коли їй погано,
то коли вона відчуває себе досить сильною для того, щоб підтримати того, хто з її точки зору більш вразливий. Пані Анно, як може змінюватися психічний стан дітей в залежності від інтенсивності бойових дій? В залежності від того, як нервова система спрацьовує, дитина може чи швидко закритися, чи стати більш агресивною, чи більш гіперактивною. Тому треба звертати на це увагу, тому що наша нервова система, вона не здатна для того, щоб витримувати таке довге навантаження. Да? Наш мозок і наші нерви можуть витримати короткотривалий стрес. Так, і потім відновлюватися. А ми зараз знаходимося в постійному стресі. Добре для дитини, коли вона займається якоюсь активною діяльністю, спортом, танцями чи чимось, куди вона може тілесно відреагувати ту травму, яку вона зазнала. Поняно, як може які маркери реакції, як власне проявляється травма саме спричинена війною? Наша травма наразі тим вона важче, що вона довготривала. Да? І діти не мають довго знаходяться в стані небезпеки. Тому це накладає певні ризики для їх психічного та фізичного відновлення. Тому дуже потрібно для дитини, щоб в цей час вона знаходилася рядом з батьками, з рідними, підліткам. На мій взгляд, важливіше, тому що вони, в них зараз активувався такий архетип защитника, воїна. Тому вони наразі ще не зовсім увійшли з дитинства, але вони відчувають себе дорослими. І якщо раніше дитина казала, що вона доросла, що вона там може щось там, якусь пісню таку не дуже гарно заспівати, чи там покурити, да, чи щось таке, що з її точки зору було приналежністю для дорослого життя, то зараз діти захищають. І це для них про дорослість. А звертаючи увагу на те, що йде ще і фізіологічні зміни, і гормональний вплив, то їм це важче дається. Чи були домашні улюбленці? Я в школі, я сижу что-то на уроке, мне папа пишет, Даша, у меня для тебя сюрприз. Я типа такой, какой? Папа такой, ну приезжай домой, увидишь. Я захожу, смотрю, стоит террариум. Хамелеона не видно. Я смотрю, просто подхожу к нему, а там сидит хамелеон. Типа такая, па, это что? Он такой, ну это тебе. Такая. А ты не думал, как мама отреагирует? Папа такой, не знаю. Вот, потом приходит мама, видит это. І більше мама навіть к нему на метр не підходила. Машуня, пам'ятаєш хамелеона? Угу. А хочеш такого ще собі? Я хочу собаку. Собаку? У нас були плани. А яку собаку? Маша, яку собаку? Ти беньку маленьку. Як і у моєго друга. Помніш? Да, я пам'ятаю. Біленьку, маленьку. Да, пушистеньку такою. Я такого хочу. Даша також хоче собаку, але ще й кота плюс. Да. І ще й хомяка хотіли. Ні, я хочу морську свінку. Морську свінку ще, в общем. Пані Анно, ми, власне, бачимо, як дівчатка розговорилася, з'явилася посмішка і такі очі запальні, коли ми заговорили про тварин. А це справді так лікує, працює? Це знак відновлення, так. Це знак відновлення, це енергія, яка зараз світиться в їх очах. Да? І це про того друга, про якого ми можемо піклуватися, але з якими можемо і гратися. І це живий друг, який має свій настрій, свій характер. Так? І як ми готові з цим взаємодіяти. Це дуже гарний маркер. Чи можливо сприйняти от плани завести тварину як от плани на майбутнє? Так. Плани те, що буде точно майбутнє, воно буде щасливе, собачкою, з котиком або хом'ячком? Це те, що дає нам надію, віру, сили, що ми впораємося, і це точно буде. І ми знаємо, яку конкретно тваринку ми хочемо, і як ми її назвемо, так? І якою вона буде статі, і що я буду з нею робити. Так, це все дає таку опору, таку
і надає сил дітям. Бачимо, що перед тим, як відповідати, щось сказати, Машенька радиться з мамою, очима відразу на неї дивиться. Це от саме те покладання і мама як безпека в цілому. Так, так? Бо мама – це про спокій такий, про захищеність. Вона і сидить поруч з матусею. Тобто вона, мама зараз олицетворяє таке єднання для Маші. Вони поруч. Вони поруч і в стану небезпеки дуже важливо відчувати захищеність. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, в які ігри наразі грають ваші діти? І чи змінилися вони якось після початку повномасштабної війни? Ми стараємося побільше гуляти на свіжому воздухі. У меня это, конечно, не очень часто получается, так как я работаю, но бабушка с дедушкой ну, максимально уделяют этому внимание, гуляют на улице, максимально занимают деток. Ну, вечерами мы играем уже в такие домашние игры, и то в прятки, то в башни мы строим разные из деревянных таких кубиков. Чи є ігри, які, власне, з війною перегукаються? Дуже популярно у дітей, а от саме гра у війнушки, чи там, де хтось ну, був стріляє. Період такий. Був коли? Період. Ну, це вже було тут, в Дніпрі. Ну, сказати, щоб це кожноденно було, ні. Тобто, все-таки мислі стараємося максимально від цього виводити, від таких ігор. Стараємося займати їх обычными веселыми играми, то есть не связанными с войной совершенно. Зараз часто можна почути про те, що діти грають у війнушки і побільшало таких от саме агресивних ігор. Чи це нормально і треба, чи треба з цим щось робити або ні? Звісно, це нормально. Це зараз частина їхнього життя. І коли вони раніше грали в школу, в дитячий садок чи в лікарню, тому що це було частиною їхнього життя. А зараз на першому плані для них війна. І дуже важливо для дитини відпрацювати це, легалізувати свої переживання, винести їх назовні, побувати і у стані того, хто захищається, і у стані того, хто нападає, дати можливість почути себе по-різному. І, як ми кажемо, коли ми промовляємо, програваємо, ми вивільнюємо свої емоції і стає з цим легше впоратись. До речі, в таких активних іграх діти мають можливість тілесно відпрацювати ті зажими, які в них створилися від обстрілів, від того стресу, коли ми завмирали, так і не могли вільно дихати. Але коли ми активно рухаємось, то наш організм якось швидше відновлюється. І це дуже доречно. Так? Не треба... Діти насправді дуже мудрі. І вони можуть прислухатися, краще слухають своє тіло, краще прислухаються до себе. І якщо дитині дати можливість, вона буде відновлюватися. Іноді дорослі можуть не заважати, і це буде добре працювати. Ми напередодні програми поспілкувалися з мешканцями Дніпра, і вони дали поради, як же вберегти дітей від психологічної травми. Тож давайте послухаємо народних експертів. Війна – подія травматична, особливо для дітей. Однак дорослі можуть мінімізувати її вплив, адже від їхньої поведінки залежить спокій дитини. Тож, як говорити з дітьми про війну та як уберегти їх від психологічної травми? Ходімо збирати поради наших народних експертів. З дитиною повинні ми спілкуватися як з дорослим, бо обманювати та казати, привкрашати і казати не те, як є, це неправильно. Думаю, треба тримати за ручку, обіймати обов'язково. І коли ти чуєш за вікном, що десь бахкає, то треба говорити, що це бахкає, а не що це там щось, двері якісь громко стукнули. Заспокоювала, казала, що не потрібно хвилюватися, що мама поряд.
Вони знають, що таке дві стіни, між якою потрібно знаходитися, коли тривога. Для маленьких треба з казочками розказувати, а з підростками, мабуть, вже треба їм казати правду. Вони все розуміють. Для некоторых дітей абсолютно спокійно можна говорити правду. Но если он не выдержит, если он не готов к этому разговору, скорее всего, уже тогда с психологом. У мене дитина підліток, 16 років, ми з нею обговорюємо все, як є. І ну, я її просто періодично питаю, як вона себе почувається. Вона каже, ну, вроді нормально. Розмовляти, що перемога скоро буде за нами, і настраювати їх на такий позитивний лад. Щойно ми послухали думки дніпрян. Пані Тетяно, а які думки розділяєте, які поради для вас нові, з чим згодні, з чим ні? В принципі, всі сказали о том, що нужно з дітками говорити, ну, на равних і говорити правду, що відбувається. Придерживаюсь этого же мнения, что скрывать, если это коснулось миллиона людей, и все вокруг будут, ну, если скрывать, все будут говорить вокруг, что идет война, а ты тут придумываешь какие-то отговорки. Нет, идет война, просто не зацикливаться максимально все-таки на этом. Понятно, как говорить с детьми про війну, яких правил треба дотримуватися, і, можливо, є категоричні слова, які не варто застосовувати? Так, звісно, з дітьми потрібно говорити про війну, але дуже уважно і з великою мудрістю ми йдемо за запитом дитини. Коли вона питає, мама, що це? Що сталося, що діється навколо. Якщо ми будемо заперечувати і казати, та нічого, все нормально, дивись, все гарно, дитина розуміє, що вона відчуває те, що навколо щось стається, а мама каже, ні, все добре, і дитина входить в такий дисонанс і перестає собі довіряти. І тим самим ми робимо велику шкоду для неї. Важливо сказати, так, що тебе стурбувало? Чи ці звуки, чи те, що стається навколо. Але ми маємо чітко розуміти, давати невеличкими реченнями і тільки на запит дитини. Не потрібно їй казати всі подробиці, всі жахи, які наразі зараз ми переживаємо. Тому що наша задача – підтримати дитину, зберегти її психіку. І говоримо тільки про те, що тут і зараз. Завжди, здається, діти відчувають емоції батьків, настрій. І коли батьки налякані і переживають, мені здається, все одно дитина відчуває це також. Дивлячись на те, що так приховуєш свої емоції, намагаєшся приховати. Власне, як себе стримати так, аби не налякати дітей ще більше? Кажуть, тіло не збреше. Тому як би ми не намагалися, але коли ми знаходимо в стані стресу, то наші діти теж відчувають. Тому потрібно батькам дбати вперше про свій стан. Це фізичні вправи, це дихальні вправи. Тому що і коли щось стається, і дитина бачить, що мама налякана, сказати так, так, я зараз теж злякалася, але ми разом, я знаю, що я буду робити, я подбаю про тебе, зразу давати опору, не казати, бо дитина може злякатися, мама злякалась, я злякалась, що робити. Ні, мені теж лячно, і це нормально, це наша нормальна реакція на те ненормальну ситуацію, яка в нас зараз є наразі. От щодо ритуалів, вправ якихось, пані Тетяно, чи є у вас такі? Ми починаємо всі обніматися. Це про те, що ми разом. Коли дитина хоче, вона це робить. Так? Коли їй цікаво, вона питає батьків, і тоді батьки відповідають. І тут потрібно бути дуже уважним, бо коли дитина потребує, йде за цими обіймами, треба їй їх дати. Чи можете порадити якісь терапевтичні практики, чи, можливо, вправи або медитації? От як от заспокоюватися, як тривожний
титан, от як його позбутися? Є така гарна практика, вона називається 4-7-11. На 4 ми вдихаємо через нос, до 7 ми рахуємо, видихаємо так через трубочку і робимо так 11 разів. Так-то. І так 11 разів. Можемо зараз спробуємо повторити. Спробуємо. Тобто рахуємо до 4, так, да? Вдихаємо так. На 4 рахунки. Ми ось так дивимось на пальці і рахуємо. І так робимо 11 разів. Але з діточками підійдуть легше справи, коли ми вдихаємо, а видихаємо, наче надуваємо шарик, таку кульку, і зі звуком «ш», і слухаємо, у кого це буде довше. Давайте спробуємо. Носиком вдихаємо, а видихаємо зі звуком «ш». Надуваємо кульку. Тут і посмішка з'являється, да. Бо трохи смішно. І тут ми можемо таке, у кого довше, хто зможе більше випустити, хто переможе. Таке змагання. Але якщо дитина, наприклад, в стані великої агресії, ми можемо що робити вдома? Можемо брати, щоб не пошкодити все навколо, брати папір, комкаємо його, робимо з нього кульки, зі всієї сили найпотужніші кульки, починаємо сніговий такий бійки. Батл такий, да, по командах, збираємо, починаємо можна заново. Можна і подушками битися, я те, що подушками, ви казали. Да. Потім ті кульки ми можемо розтрощити, розірвати їх, зібрати всі і устроїти конфетті-салют. І так нескільки разів, і ми вивільняємо, ми даємо своєму тілу рухатися. І це дуже допомагає нашим дітям і дорослим. Пані Тетяно, наостанок хотілося б від вас почути кілька порад тим, у кого також є діти, у яких війна забрала дитинство. Всегда бути рядом з дітками, наскільки це виходить. Обніматися по любому поводу і без повода. Словесно підтримувати. И давать вообще веру в будущее, то, что все будет хорошо, и Украина победит, и просто в них, в самих воспитывать любовь к Украине и веру в то, что все действительно будет хорошо. И своим примером это показывать. Резюмуючи, кілька порад, як батькам бути в ресурсі, триматися і підтримувати дітей. Ну, обов'язково батькам треба дбати про себе, про свій психічний стан. Це обов'язково якісь фізичні вправи спортивні. Обов'язково це гарний сон. Бути поруч, бо коли ми поруч, це дуже підтримує всіх нас. І більше гратися з дітьми, більше дозволяти собі радощів. Дякую вам за поради. Вам також дякуємо, що до нас сьогодні завітали, виговорилися, поділилися своїми переживаннями і навіть дали поради іншим батькам. Да, дякую. Дякую, що були з нами. Зараз ми всі переживаємо випробування, від яких ми не зможемо втекти. У нас є вихід тільки перемогти, вистояти і допомогти нашим дітям, аби вони жили у щасливій країні і були щасливими. Це був проєкт «Близько до серця», майданчик, на якому ми говоримо про проблеми, з якими довелося стикнутися під час війни. Допоможемо знайти рівновагу, підтримаємо, і все буде Україна!